Життя у пеклі. Лише так можна охарактеризувати обставини, в яких уже кілька місяців існують мешканці Соледара, що на Донеччині. Місто розташоване практично на лінії фронту, і його без перестанку рівняє з землею ворожа артилерія та авіація. Як виглядає сучасне пекло, яке щодня влаштовують мирним мешканцям Соледара московити, бачила наша Ольга Калиновська. Місто Соледар відоме тим, що до Великої війни тут працювало одне з найбільших підприємств по виробництву солі – «Артемсіль». Наразі тут практично нічого не працює, людей немає. Тут дуже гучно тривають артилерійські дуелі. По цьому місту росіяни працюють практично всім, аж до авіації. От, власне, результати її роботи. На один із 5 рудників, де видобували кухонну кам'яну сіль, страшно дивитися. Але цей рудник, як з'ясуємо згодом, не в найгіршому стані. Від решти шахт, які ближче до центру, росіяни не залишили живого місця. На Артемсолі працювала третина міста. Нині ані підприємства, ані міста, ані людей. Одна з будівель державного підприємства «Артемсіль», вочевидь адміністративна, вона не просто розбита, вона випалена росіянами. Утім, це лише на перший погляд. Здається, що місто вимерло, і мешканці, спішно тікаючи, покинули небезпечну територію. Але ж ні. Дорогою у центр Соледара зустрічаємо Андрія. На запитання, як живеться чоловікові у цьому пеклі, секунду поміркувавши, відповідає. Якби не матір, я поїхав би вже. А її вивезти? Не хоче. Є куди, сестра в Києві. Не хоче, мамка. Та що каже його матір? У багатоповерхівці, де мешкає, досі ховається жінка з 3-річною дитиною. Ми постійно ругаємо матір, щоб вона вивезла її. Вона її не хоче вивозити. У мене друг погиб. З Соледарі тут. А як загинув? В печінку попала. І поки довезли, помер. Осколки? Так, все, дякую. Як звати вас? Андрій. Тут не те, що жодного вцілілого будинку, жодного, здається, цілого вікна уже не залишилося. Лише руїни, розбитий бетон багатоповерхівок та пошматований уламками снарядів асфальт. Але у центрі Соледара все ще працює магазин, куди приїжджають місцеві. Серед них Юрій. Він звертається до нас із проханням, від якого щемить серце. Давайте съездим на дружбу, я посмотрю, мои дети живые и внуки. Внуки? А скільки внукам? Ну, а девочки 15, а меньше 5. Ми їдемо розбитими та вкритими уламками дорогами повз роботу Юрія. Чоловік працював на одному із соляних рудників, нині знищених вщент. Він побаченим шокований. Боже. Я ж тут давно не был, я и не видел таких разрушений. А давно це скільки вони були? Это уже, наверное, месяца 1,5. Ну, именно что не видел свою работу, что так разбито. І не так, раніше не так розбито було, так? Це вже зараз. Ну, там только стекла были побиты, а сейчас, вот смотрю, сгорело много чего. Доїжджаємо до глибокої вирви, а тут таки майже на кожному кроці шляху далі немає. Юрій зривається з авто і біжить глянути, чи вцілів будинок, де мешкають діти та внуки. Зв'язку у Соледарі немає давно, як і світла, газу та води. Прийти сюди пішки він не міг. У місцевих взагалі пересування зведені до мінімуму, бо кожної миті може прилетіти російська ракета чи снаряд. Не дошел далеко еще было. Дом стоит, а там... Фух, як Бог дасть. Як Бог дасть. Саме так тут живуть усі, хто досі не виїхав із міста. Не те, що щодня чи щогодини, щохвилини, ризикуючи життям та здоров'ям. Как и живем, прячемся. Від суцільного пекла, який влаштували у Соледарі росіяни, тут плачуть навіть тварини. Але люди, хто залишився, виїжджати не хочуть. Костянтина, як і Андрія, у місті тримає мати. Мама нікуди не хоче. Боже, тут ж цілого місця немає. Немає. Починається. А що починається? Та далі чуть-чуть передохнути, я опять стріляю. Костя з братом приїхав глянути на квартиру у будинку. Чи ціла? Вранці у дворі приземлилася російська ракета «Калібр». Хоча і без неї у місті
живого місця немає. Але росіяни не зупиняються, доруйновуючи все, що хоч якось височіє над землею. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.